Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Світ затаїв подих з того часу, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. І весь світ підтримує Україну, закликаючи притягнути до відповідальності Путіна та зупинити цю непотрібну та несправедливу війну. Управління стратегічних комунікацій ЗСУ з перших днів повномасштабної війни захищає Україну на фронті. Звернувся до солдатів та офіцерів Білорусі. Військові закликали їх не піднімати зброю проти України, незважаючи на накази білоруської влади. Своє звернення до військовослужбовців Республіки Білорусь військові ЗСУ розмістили у телеграм-каналі. Солдати та офіцери Республіки Білорусь, вас провокують до участі у російській військовій агресії проти України. Неправдою змушують брати участь у загарбницькій війні. Перейдете з миром – зустрінемо з розкритими обіймами, як братів. Перейдете з війною – зустрінемо вогнем та свинцем. Ви самі бачите, на що здатна наша армія, яка захищає свій народ і рідну землю від загарбників. Сьогодні з Україною весь світ. Залишайтеся вдома, не виконуйте злочинні накази. Не робіть наші народи ворогами. Ваше майбутнє та майбутнє ваших дітей залежать тільки від вас самих. Йдеться у зверненні. Варто нагадати, що недавно український президент Володимир Зеленський закликав білоруських громадян не дозволити втягнути себе у війну в Україні на боці Росії. За словами лідера країни, Москва самостійно все вирішила за Мінськ і примушуватиме її до участі у бойових діях з українцями ще сильніше, аніж то було на початку російського вторгнення. На думку Зеленського, самопроголошений президент республіки Олександр Лукашенко, який власними зусиллями загнав себе у пастку, побоюється втратити владу, то може піти на поступки кривавому Путіну. А тим часом у Білорусі добігають кінця військові навчання, а диктатор Лукашенко продовжує сипати погрозами на адресу України. От тільки тут на його армію чекають лише кулі, вогонь та смерть, якщо вона таки ризикне перетнути український кордон. Так говорять бійці Волинської тероборони. Вони надійно окопалися в поліських лісах, наготували для ворога купу пекельних сюрпризів і готові будь-якої миті дати окупантам відсіч. Та й так, що мало не здасться. Бо ж захищають свій рідний край і відступати їм просто нікуди. Насторожі і українське військо. Бо ж наші бійці добре знають, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко перебуває в повній залежності від Росії. І щоб утримати владу, готовий виконати будь-яку забаганку Путіна. Навіть якщо це буде наказ на пряме вторгнення в Україну. От тільки для білоруського диктатора ця авантюра без сумніву закінчиться повним провалом. Адже українська армія влаштує пекельний прийом усім, хто ризикне перетнути наш державний кордон. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.